стоять, а люди мітингують. В районі села Усатове на об'їзній дорозі місцеві мешканці перекрили рух для того, щоб їх почула влада. Щодоби тут проходить понад 2000 вантажівок, котрі псують і дороги, і будинки. Зараз водії вантажівок перекрили рух і для легкового транспорту. Вже втретє за тиждень місцеві мешканці змушені перекривати рух багатотонним вантажівкам для того, щоб домогтись діалогу з керівництвом міста та порту. За словами самих мітингувальників, рух фур створює аварійний ризик на дорозі та сприяє нищенню прилеглих житлових будинків. Ми проти того, щоб в'їздили фури перегружені через Усатове. Там знак стоїть 28 тонн, іде сепка 60 тонн. 60 тонн іде сепка, розумієте? Нас визвали в адміністрацію нашого представника Юрія Івановича, нашого голову сільради, і сказали, ми вам зробимо дорогу, тільки пустіть фури. Ви скажіть, голова повинен на себе взяти такі обов'язки, і потім як людям дивиться в очі? Якщо ми стоїмо безплатно і самі просто вже достало, розумієте це? А де ж наша влада? Водії вантажівок, що стоять під спекою від самого початку мітингу, також не стримують емоцій. Це магістраль! Ви взагалі зелені, нічого не розумієте. Ви перериваєте торгову сеть України. Проспорт не працює за вас. Нагадаємо, сьогодні жителі п'яти селищ перекрили рух великовантажному транспорту на Кривій Балці, Хаджибейській, Балцькій, Лиманній та об'їзній дорогах.